Ох, знаєте, і вже наче ранок не такий складний, коли до нас приходить Михайло Штефаньо. Як завжди, він такий живчик, прийде, усіх розвеселить і зарядить на прекрасний, чудовий ранок. Михайло Штефаньо, голова Туринфоцентру в Вершевському районі, сьогодні з нами. Привіт. Привіт. Доброго ранку. Доброго. Ми говоритиме будемо про фестиваль «Богатирська сила», що пройде у селі Білка. Розкажіть, будь ласка, конкретніше, що це за фестиваль і яка його основна мета? Ну, саме головне, це як фестиваль, я думаю, десь назва його походить, це теж вона зв'язана з закарпатським, так би мовити, десь тим діалектом, який так вже відомий не тільки на території України, да? І десь справді ми його називаємо «Богатирська сила», ну ніби як така надзвичайно десь велика сила людина, бо присвячений він 120-річчю найсильнішої людини 20-го століття, ну і всі учасники будуть це бороти за кубок найсильнішої людини 20-го століття. Ну, фестиваль, його особливість в тому, що ще таких фестивалів на території Закарпаття не відбувалося. Це буде фестиваль традиційних неолімпійських ігор. Ну, у нас там буде понад 8 видів змагань, будуть перерви між ними, такі розмінки, яка десь, ну, наприклад, перше змагання це відбудеться, ми назвали його кум чи батечко, по-нашому це називають кум, батечко. Це буде як такий вид змагань, як до перетягування каната, який нас завжди празднують на всіх днях села, да, вже звичайний нам, то перед, ну, як канат сам виник пізніше, до того у нас дривна дерево росло на Закарпаттю, то використовувалося як для перештовхування одна одну команду. Хто кого перештовхує, там було або в болото, ну, у нас це буде просто за визначену лінію. Клас. Ну, але ми те сказали про те, що фестиваль приурочений до свята найсильнішої людини планети. Не сказали, хто. Ну, хто ж це такий? Іван Фірцакрота, наскільки я розумію. Да. Трошки, можливо, слів про нього. Чому саме в Білках і так далі? Ми знаємо вже його історію, в принципі, добре. Наша Яна Шершун, яку ти теж дуже добре знаєш, вже відзняла дуже цікаву програму, але тим не менше, саме фестиваль – це дійство таке. Не скажу, що масштабне навіть. Ну, я думаю, як Іван Сила, це та людина, і я думаю, десь в майбутньому Закарпаття воно буде розвиватися, це як саме наші гори Карпати дасть йому майбутнє розвитку туризму. І відомі люди, які проживали або жили на території Закарпаття. Це, як знаємо, дочка Івана Франка проживала свій час у Довгому, так само Іван Фірцакротон, який за часів Чехословацького, яка держава, яка в той час ходила туди Закарпаття, за 5 років свого, яка, ну, трошки більше, ніж 5 років, він мав контракт 10 років, але його був завчасно перервав. Виступаючи, він подорожував понад 50 країн світу, здобув у 1928 році, як кажуть, у віці, це у нас було 29 років, як титул «Найсильніша людина 20-го століття». Ну, і здобув він його не, як кажуть, десь з одної перемоги там від Джексона. Це на той час важкоатлету, боксер в Англії, а й великою кількістю різних таких, як кажуть, десь неймовірних своїх трюків, вчинків. Ну, і взагалі він на Чехословаччині за перші 2 роки перебування здобув велику кількість, як кажуть, десь тих перемог і навіть рекордів наставив, виступаючи як такому професійному спорті Чехословацької держави, яка на той час найбільше розвивалася. Це було як десь такий центр економіки, ну, розвиваючийся в Європі, і він здобував там великі кількості перемоги, і це десь надавало йому таку велику славу. Ну, екскурс у історію від пана Михайла. Розкажи нам трошки про те, взагалі, чи можна ще реєструватися на цей фестиваль у якості учасників, які умови? Ну, реєструватися, звісно, вже можна. Можна або на сторінці Facebook писати коменти, що ми там зібрали команду, як будемо називатися, ну, або по телефону, щоб ми можемо ще детально, ну, як кажуть, пояснити, які змагання, ну, бо ми там назвали їх всі назвами, але не описували, для того, щоб це була трошки така інтрига, да, інтрига, загадочка. Я думаю, ну, фестиваль, головне, це погода, як кажуть, сьогодні Білківська сільська рада має затвердити рішення про невтручання кліматичних, як кажуть, умов. А так, фестиваль повинен пройти, ми його трошки будемо не на стадіоні, а наверху, там, де проводиться День села.
проводитися, будуть різні дитячі локації, майстер-класи, mm-hmm. буде якась така традиційна щодо фестивалю, щоб це було іменно традиція. Почнемо потрошку вести таку традиційну білківську бабчину кухню на цей фестиваль, щоб можна було покуштувати, хто прийде, або гості, або самим білчанам. Трошки, як кажуть, задати їхню хорошу традиційну кухню, не та, що вона зараз потрошки, як кажуть, вона видозмінилася. Ну і я думаю, фестиваль повинен пройти гарно. Запрошуємо, звісно, всіх. Збирайте 6 чоловік, там 5 своїх друзів беріть і приходьте участвувати. Вихід у нас буде в такому стилі, я думаю, якщо вийде ніби олімпійському, як виходять всі з прапорами, ага. з тими, ну, думаю, якщо так вийде, я думаю, все, ну, скоріше всього, вийде. Тобто це будуть не виключно змагання, чи буде якась розважальна частина, я так, так. розумію. Ну, а починатися буде зі змагань, чи, можливо, якась екскурсія буде проводитися? В 3 Києва ми збираємося біля пам'ятника Фірцька Кротона, який стоїть в центрі. І почнеться екскурсія. Екскурсія про життя Кротона, як він маленький ріс, як він носив рюкзачки, да, набиті камінням, як він в юношестві любив конів тягати наверх горі бергом, адже десь форма стадіона Білківського нагадує такий драмтеатр. І кажуть, що не одноразово він, беручи повний віз із коньми, він його витягав наверх, а коні відтягнули вниз. Такої мав сили. Ми теж це спробуємо відтворити. Це один із наших змагань. Там є візна упряжка, теж учасники будуть витягати віз наверх. Втім, mm-hmm. спускати теж на швидкість це робить. О. Думаю. Дуже цікаво. Я думаю, що для білок це такий, не тільки для білок, я так розумію, ви очікуєте весь Іршавський район і не тільки у себе в гостях. Ну, як кажуть, десь всіх десь території ще ближніх буде видно, ну, ми так давали запрошення, подивимося, ага. хто приїде. Буде, можливо, і такий сюрприз, чи поки що для нас не підтвердили нам внуки, родичі Кротона, які теж mm-hmm. розкажуть про, як кажуть, із особистих, про його життя, як він проживав, які, як, чим любив займатися, про його особливості як людини. Так, знаємо, що Білки – це незвичайне село на Закарпатті, чимало і справді визначних людей там народилися чи проживали. Ну і, в принципі, я думаю, що було б цікаво, правда, відвідати такий фестиваль колоритний, максимально наш закарпатський, богатирська сила, я так зрозуміла. Супер! Ну, ми будемо ще наголошувати на тому, коли ж він буде відбуватися, котрій годині, трошки ще окреслено. Ну, починається він в неділю 8 вересня о 15-й годині. Починається з екскурсії. Mm-hmm. Екскурсія буде тривати, як інформація в більшості запам'ятується, до години, близько 40 хвилин. І після того у нас почнеться все дійство, такий шум трошки на самому стадіоні. Ага. Ось, близько на 4:30 почнеться вихід учасників, з 5:00 почнуться самі змагання, я думаю, десь до 8:00 ми їх завершимо, буде нагородження. Нагородження теж буде таке десь традиційне, це у нас буде гиря із обрисом як ага. чемпіони, бо завжди Кротон з собою носив гирю і такий символ, як це завжди він з собою носив, як така тренувачка для нього, як ми з собою там косметичку беремо, у нього така гиря була 25-кілограмова чисто. Да, всього-навсього. Да. І теж це у нас такий буде кубок для чемпіонів цього фестивалю. Ну і після фестивалю, думаю, що така буде трошки десь традиційна дискотека, щось трошки таке, щоб народ вже розслабився, трошки відпочив. Так, ну і щодо вікової категорії учасників, всім тут буде цікаво, чи там молодим людям, старшим, як? Буде велика кількість також, якщо буде дітей, це у нас разом із Довге Хаб, ми плануємо робити дитячі локації, де цим займається саме Довге. Це ми таке те, що прийшло Довге Хаб зробити щось у Білках, щоб білчани теж оживали, молодь, і теж щось починала працювати. Будуть різні майстер-класи, як зараз знаємо, це лізуни, да, самі модні будуть правильні. Це будуть діти подавати майстер-класи для дітей, ми таке зробили як десь. Mm-hmm. Ось що буде цікаво теж для дітей. Ну, багато чого буде цікаво, я думаю, треба прийти, щоб то подивитися, так. бо словами багато чого, да, можна говорити, що там буде. А як воно буде, це вже, думаю, оцінять всі гості, то приходьте. Однозначно, закликаємо вас, наші золотенькі, ви бачите, Михайло такий колоритний, аж не можна не прийти, коли чуємо із вуст цього чоловіка. Богатирська сила пройде 8 вересня у Білках. Обов'язково завітайте, якщо у вас ще немає жодних планів, а навіть якщо вони є, геть плани, їдьте у Білки. Ну, а ми дякуємо пану Михайлу, ми з тобою будемо прощатися, однак впевнена, що зустрінемося зовсім скоро в цій же студії.
нас у гостях був Михайло Штефаньо, голова Турінфоцентру в Вишевському районі. Прощаємося з ним. Але не прощаємося з вами, повернемося за декілька хвилин.